глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В тимчасово окупованому місті Ізюмі Харківської області місцеві мешканці утворили диверсійну групу та дали бій російським загарбникам. На жаль, під час зіткнення загинув ізюмчанин Віктор Бєльський. Про це Харків Таймс дізнався з повідомлення начальника управління молоді, спорту та іміджевих проєктів міської ради Максима Стрельника в Фейсбук. Під час виконання спецзавдання ЗСУ диверсійна група у складі ізюмчан вступила в бій з рашистами на околиці міста. Ізюмчанам вдалося знищити з десяток російських окупантів, але повернулися з завдання, на жаль, не всі, розповів Максим Стрельник. Віктор Бєльський героїчно загинув в бою, прикриваючи відхід своїх побратимів. До вторгнення РФ до України Віктор Бєльський працював в управлінні молоді, спорту та іміджевих проєктів Ізюмської міської ради. В свою чергу, головною темою останніх тижнів є битва за Донбас, як нова фаза загарбницької війни Росії проти України. Російському керівництву необхідно вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей і, звісно, захопити Маріуполь, який став символом незламності українських захисників. Для цього ворог стягує на фронт нові сили. Атакує Збройні сили України з декількох напрямків та наносить ракетні удари по містах України. І хоча ракети є вичерпним ресурсом, у Росії їх ще багато. Питання лише в тому, як далеко ці ракети можуть летіти. Чи є в Росії шанси просунутися вглиб України зі Східного фронту? Чи справді в окупантів закінчуються сучасні ракети та що буде далі? Які сценарії закінчення війни існують? Свою думку в ефірі «Апостроф ТВ» висловив генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. Насамперед, треба зазначити, що Путін визначив метою другого етапу Донбас, Маріуполь і південь України. Тому в даний момент там концентруються основні сили, йдуть попередні розвідувальні атаки, розвідки боєм. На окремих напрямках Донецької та Луганської областей йдуть проривні атаки там, де вважається, що можна пробити систему оборони України. Але концентрація основних військ, я думаю, що попереду. Це буде концентрація військ, які йдуть і через територію Росії. Через Донецьк і Луганськ, вже на півночі й у Білгороді формуються нові формати збройних сил. Це і ті, які перейшли з Київської, Чернігівської та Сумської областей, і нові резерви, які підтягуються не тільки з Південного та Центрального федерального округів Російської Федерації, але й із далекого сходу, з Уралу. Ми бачимо, що формат йде по наростаючій. Зрозуміло, що Росія буде намагатися захопити всі регіони, особливо географічно визначені Донецької та Луганської області, частково Харківської, ну і зрозуміло Маріуполь, як символ стійкості наших вояків. У даній ситуації це завдання номер один. Може, Путін не казав не штурмувати Азовсталь, але йде бомбардування, йдуть постійні атаки. Завдання перед військовими Росії – перед агресором захопити Маріуполь, а тоді перекинути звідти основні сили на напрямки Донецької і Луганської областей, щоб ефективно проводити наступальні операції. З іншого боку, не треба забувати про Ізюмський напрямок, який сьогодні надзвичайно важливий для проведення спеціальних операцій агресора щодо оточення Збройних сил України, проведення атак із флангів. І зрозуміло, це південь України, де сьогодні ворог має значні втрати. По багатьох напрямках він намагається контратакувати, це не вдається і окупанти відступають. Тому в даній ситуації, якщо ми оцінюємо Донецький напрямок, наші військові стоять дуже стійко. Просунутися ворогу вдалося на декілька кілометрів тільки по окремих напрямках. Але сьогодні ми бачимо, що системного успіху Російська Федерація та її приспішники, так звані ДНР-ЛНР, не матимуть. Але є загроза, що протягом 4-5 днів буде концентрація нових сил, особливо на вузьких напрямках, де будуть намагатися прориватися по низці напрямків на Донеччині, Луганщині, Харківщині і частково в Запорізькій області. Тому нам не треба ігнорувати всі сили на цих напрямках. По-перше, ми знаємо всі плани ворога. Дуже потужно працюють розвідувальні органи як наших партнерів, так і наші. Дуже потужні радіорозвідка і технічна космічна розвідка, яка контролює всі переміщення великих частин ворога. У даний момент нас не настигнуть зненацька, але є ще одна складова. Ми вже вміємо дуже потужно воювати. Особливо в системі оборони та маневрування військами і проведення спеціальних операцій різних форматів та різних тилових моделей. Ще одна дуже важлива тема. Надходить дуже потужне озброєння зі США, Великої Британії, багатьох країн Східної Європи та країн Балтії. І це якраз той формат, який знецінює всі наземні атаки ворога силами танкових, бронетанкових, спеціальних підрозділів. У більшості випадків уже збиваються і ракети, і ворожа авіація. Десь на 60-70% фактично немає успіхів. Тому в цій ситуації, я думаю, системних успіхів не буде. Може, тактичне просування буде по окремих напрямках.
де ми навіть можемо зробити відповідні маневри. Тому в даній ситуації ми передбачаємо, що є три сценарії. Перший – на якомусь етапі, коли Путін ще не до кінця програв, він буде йти на переговорний процес і спробує закріпити хоча б якусь видимість перемоги. Але за умови звільнення наших територій, де ми однозначно не погодимося ні на які інші сценарії. І гарантії безпеки від країн-партнерів. Другий сценарій – він загубить взагалі перспективу і домовленостей, і свою перспективу, але буде надалі йти в атаку. Кидаючи останні резерви, це найбільш складний і найгірший сценарій. Третій – це проблеми Путіна з його оточенням. Це також можливий сценарій, хоча й не гарантований, ми не говоримо, що це обов'язково відбудеться. Тому що він обставив усіх своїми представниками спецслужб, які контролюють один одного. Але цей сценарій може бути тому, що Путін веде і російське суспільство, і ту еліту, яка є біля нього, до великого краху і відповідальності. Юридичної, а можливо й фізичної. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!